Всех с добрым утром. Выезжаю я уже с парковкой. На часах у нас 8. Вот. Сходив тільки що в душ, сполоснувся, освіжився, якраз на парковочці був возле двох стовбів. Уже з утра в нас жара вже показує 20 градусів. Ось така у нас сьогодні, друзі, температура в Одесі, сонячна. Не знаю, правда, я в Києві, ще не созванювався. Ну, в Одесі у нас жара. Фух. Уже аж футболка наче мокра, блін. Фух. Духотіще. А то навів порядки вчора. Повивимав усі стекла. Цей приклеїв надпись оцю світящу Mercedes-Benz. А то все время отліпало. Короче, одним словом, понаводив порядочки. Аж самому приємно, коли їдеш, стеклашка всі чистенькі. О, міліція тут пропускає, виходить. Так, все, спускаємося ми на фінішну пряму з Клеверного моста. Погодка взагалі, друзі, супер. А тільки що розмовляв з товаришем. І зараз в Дніпрі стоїть 26, каже. У мене зараз показує 21. Погода Опача називається. Опача. Так, хорошо, як оце знаєте, я завжди, як би, в основному з вечора йду в душ. На це рішив. Щось вчора так позадовбався, що думаю, ні, вже перенесу, як тільки заведу, на утро. Нормально так, і чувствуєш себе бодренько. Тепер можна, як говориться, літіти. Так, друзі, переїжджаємо з вами Ле-Ман. Дивіться, як оперативно закінчили мост. Тож пожизненно завжди стояла ліва та полоса. Дивіться, вже і праву зробили. Просто красота. Я по-другому не скажу. На лімані тишина. Бачите, як я дивіться. О, все чистенько в мене. Вчора подраював. Все супер. От це я розумію уровень. Ще надбойники посередині поставлять. Просто отлично, друзі. Погодка сьогодні супер. Молодці. Що-що? Молодці. Тут без вопросів. Так, зворачую я з автобана, блядь. І зараз у нас, друзі, почнеться, як я говорю, дорога життя. Прошлий раз, як я сюди їхав, це якраз весною десь ранньої було, чи зима, щось таке. От. То вроді би дорога тут вся була нормальна, а іменно на самому мосту оце, да? Настільки мост був промерз, що тут прямо такий каток був, що просто капець. 155 кілометрів до Одеси, ну казати. А в мене, дивіться, яка дорога зараз почнеться, зараз усіки трошки спускаюся. І пішло бах-бах-бах-бах-бах. Засікаємо, зараз на часах у нас 9, короче, без 15 10. Без 15 10. Побачимо, скільки ми доберемося до города Подольська. Ось була б така дорожка, да? І як дядько пішов би. Так ні. Багато ти, Серега, захотів по-хорошому їхати. Починається. Бах-бах-бах-бах. Дорожка, звісно, друзі, тут аврал. Но
є і свої плюси. Красота тут непередаваема. Навіть не смотря, що їду по поганій дорогі, так я кажу, бах-бах-бах-бах. Настроєння поки що на позитиві. Побачимо, як наскільки далі мені його хватить. Цих бахканів. Щось мені цікаво беру. Це, мабуть, дорожки, які тут потерялися. Щось удивительно, що це вони тут вирішили робити. Более-менее хороший участочок дороги, бачите? Ні спереді, ні ззаді машин немає. Кузов тільки ззаді тарабани, вроді би, наче якось ззаді посуду визубити на цих швах. Але, я говорю, цей зараз участок дороги, ну, бачите, чуєте, як прибіжить. Пане, блін. Ужас. Но красиво, чесно вам скажу. Їдеш. Красота. Такі бувають моменти на дорозі попадаються, що асфальт вибитий до бетонки. І виходить копець. Бачите ж мене така понабивата. Тільки що проїхав поворот на Ананів. Наверное, дорожку розширяють вони. Щось іграються. Да, на мосту дорожку зробили. Може, все-таки почнуть дорогу робити. Любенько. А ні, це, мабуть, виходить перед мостом і за мостом. Ой, друзі, їду я вже. Час 15. Ще 35 кілометрів мені. Оце, друзі, друга, третя, де-не-де четверта. Невозможно. Все так, я ж говорю. Подивіться на цю дорогу, блін. Ззаді все теж так тарабана через усе це. Ужас. Так, зараз ось у мене починається новий асфальт. Це, грубо говоря, за кілометрів 30 не доїжджає до Катовська. Ну і десь в радіусі так 7-10 кілометрів новенький асфальт буде. Тоді опять буде поганий. Заїхав я, друзі, вже в Подольськ. М'яко говоря, будь проклята ця дорога. І так, і так. 2 часа 15 минут. 2 часа 15 минут. Друга, третя, де-не-де четверта. Один там кусочок був вже перед самим поворотом на Подольськ. А так просто аврал. Просто аврал. Ззаді все так буде татарабанить. Не знаю, чи вона там ще ззаді ціла, блядь. Це просто жесть. Ой. Я не знаю, як ці люди тут живуть і як вони кожен божий день по цих дорогах їздять. Мене просто, ну, я цього не розумію, чесно вам скажу. Я цього не розумію. Невже це стільки год? Це ж не год, не за год, не за два таке случилося з цією дорогою. Що стільки год, то це ніхто нічого абсолютно до цієї дороги не підходив. Абсолютно.